Революція Гідності якби закінчилась, але я хочу сказати, що ні, вона не закінчилась, тому що ті процеси і те, за що ми боролися під час революції, вони, на жаль, сьогодні продовжують своє існування. На території України змінилась влада, але не змінився стиль роботи, не викоренилась корупція. Ви бачите, кожен раз то в прокуратурі, то в правоохоронних органах, то в владних структурах виявляються корупціонери. Ми говоримо про те, що люди сьогодні зневірилися, на жаль, зневірилися. Безумовно, основна задача нас всіх перша, і це не тільки у нас, це по всій Україні, викоренити корупцію, дати людям нормально жити. Автомайдан – це така політична партія, я надію, що воно так і буде надалі, що якщо ми щось говоримо, ми завжди все доводимо до кінця. Ні одна партія не може нас в чомусь, як би сказати, що ми сказали і не виконали свою обіцянку. Ті люди, які знаходяться при владі, однозначно мають її покинути і не повертатися туди. Я рахую, що зараз прийшов той час, коли навіть проста людина, яка не мала політичного якогось, як би сказати, досвіду, вона може також зайти туди і працювати на благо нашого міста.